Автобус-привид у Миколаєві та відкриття виставки Олександра Блохіна. Про це далі у випуску. В студії Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. Вітаю вас. Поліція області запрошує жителів та гостей Миколаєва подивитись на некерований автобус, який вже подорожує країною і 22 листопада сьогодні прибуде до Миколаєва у пошуках найкращого водія. Запуск автобуса-привида є другим етапом соціального проєкту «Керуй», що стартував минулого року. Він був запущений Національною поліцією України та консультативною місією Європейського Союзу. За його допомогою поліція хоче звернутися до всіх учасників дорожнього руху з проханням бути відповідальними та дотримуватись правил дорожнього руху. Пересвідчитись, чи керує хтось автобусом, приводом очевидці зможуть сьогодні об 11 годині на площі Соборній. Вчора у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття виставки робіт миколаївського моделіста Олександра Блохіна. Було представлено 150 макетів військових кораблів, танків та іншої військової техніки. Олександр Блохін створює моделі військової техніки у масштабах 1 до 72, 1 до 150, 1 до 200, 1 до 350. У його приватній колекції не менше 300 одиниць бронетехніки, відтвореної у масштабі 1 до 35. Говорить, улюбленим хобі займається часто, аби зробити якомога більше макетів. Робота кропітка. Зазвичай я щодня, годину-дві, це завжди я займаюся цим. Влітку трошки більше. Дрібні деталі у пластмасі. Їх треба зібрати, розфарбувати, надати їм, так би мовити, історичної достовірності. Для цього потрібні креслення, архівні матеріали, книги. Олександр Блохін збирає військову техніку часів Першої, Другої та Північної війни. Але цікавиться і сучасними здобутками військових інженерів та втілює у свої витвори. Каже, зараз опрацьовує одразу декілька моделей. Зараз у мене в постройці. Зараз у мене у побудові український оплот «Н» і самохідка періоду Другої світової війни «Су-100». Але вона у великому 16-му масштабі. Там всередині все – двигун, боєприпаси, все є. Вона у мене в роботі десь 80% вже зроблено. Після цього я планую робити у 700-му масштабі «Титанік». Виставку військової техніки відвідав миколаївський історик та журналіст Олексій Пилипчук. Розповідає, вражений майстерністю та працездатністю Олександра Блохіна. Дійсно, моделі, які тут Олександр Петрович виставив, достойні найвищого захвату. Ну, ви бачите, які тут моделі і скільки у них насичення. П'ятикласник Тимофій Старков розповідає, на таких виставках ще не бував. Дуже, дуже крута виставка. Це неможливо забути. Найбільше мені все ж сподобалось, це многобашенний танк Т-35 з екіпажем 11 чоловік. Це радянський важкий танк, і брав він многобашеністю. За фахом Олександр Блохін – інженер, але більшість свого часу присвячує іншій справі. Він – один з найстарших моделістів Миколаєва. Створює свої роботи 50 років. Цікавитися став історією десь ще з дитячих років, десь раніше, ще до цього. Але виплачати, так сказати, всю цю модель почав в 68-му році. Перша модель – це парусник був у мене «Меркурій». Із журналу «Юний технік». Триватиме виставка військової техніки до кінця 2018 року. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Ми повернемось вже за півгодини. Дочекайтесь, я передаю слово у студію «Нового дня» Тетяні Макушевій. Як сюжет без переводу пішов?